цей законопроект у нас народився не в наших головах, він народився в зоні АТО фактично, і першими про нього почали нам говорити українські військові. Я відкрила от буквально на сайті радіостанції, які мовлять з Луганська, і які слухають наші українські військові на зоні розмежування. Зачитаю вам тільки одні назви. Радіо Росії, Дон, телерадіокомпанія, Руське радіо, Еліт радіо, ЛНР радіо Побєда, Радіо Спутник, Казачі радіо, Своє радіо ЛНР, опять-таки, Радіо Республіка. Неймовірна кількість радіостанцій, яка свідомо була спродукована Російською Федерацією в так званих районах ОРДЛО, тимчасово окупованих районах України, не дарма. Це інформаційна зброя, яку використовує Росія там для того, аби обробляти мізки як українських військових, так і, звісно, людей, які живуть на цих територіях. Ідея нашого законопроекту дуже проста. Сьогодні в цій зоні немає медіаринку. Великі компанії не зацікавлені заходити туди, тому що рекламу там вони збирати не можуть. Ми пропонуємо сьогодні простимулювати українців, створювати місцеві радіо- і телестанції в зоні розмежування. Даний законопроект стосується питання як зони АТО, так і прикордонних регіонів. Але от до другого читання в нас виникли певні питання із фракцією «Самопомочі». Я обіцяю, що до другого читання ми доопрацюємо ці речі. І все, що стосується Європейського Союзу і кордону, буде знято. Буде залишено те, що стосується кордону з Російською Федерацією. Даний законопроект передбачає надзвичайно просту річ. Він не передбачає участі місцевих мовників, які хочуть мовити в районних центрах. Мова йде тільки про районні центри, які межують з зоною розмежування із Російською Федерацією, щоб вони не приїжджали в Київ, не брали участь у різних конкурсах Національної Ради, щоб вони не сплачували ліцензійний збір, але щоб вони просто робили місцеві радіостанції і отримували дозвіл строком на один рік, виконуючи закони України. Дуже багато людей, ми там почули, які кажуть, ми готові купити передавач, посадити двох журналістів і заглушати фактично сигнал з так званих ЛНР-ДНР і російський сигнал. І ми маємо простимулювати там місцеве мовлення українське за українськими законами. Українська мова, українська пісня і, власне кажучи, українська ідеологія. Це той спосіб, який дасть можливість нам посилити українську присутність в цьому надзвичайно складному регіоні.